Їх об'єднують інтереси до спорту та захоплення мандрівками, а ще бажання встановити рекорд України. Хлопці з різних міст держави приїхали до Хмельницького автівкою, аби подолати шлях по воді вже на байдарках. Ми пройдемо через весь Южний Буг, ми вийдемо в Чорне море, вдоль побережжя пройдемо мимо Одеси, підемо к устю Дуная і вверх по течению Дуная піднімемося до міста Ізмаїла. Звісно, ми стартуємо в Хмельницькому, пройдемо міста Вінниця, Южноукраїнськ, Ніколаїв, Одеса, ну, собственно, Ізмаїл. Любителі пригод та рафтери зі всієї України підтримали ідею хлопців. По дорозі до них приєднаються і інші веслувальники. А от з Хмельницького Бугу стартуватимуть найстійкіші. Хлопці готувалися до мандрівки понад 3 місяці і фізично, і психологічно. Є определенна как бы, фізична нагрузка, не без цього, звісно, але в першу чергу це все-таки нагрузка психологічна, тобто це нахождення в закритому колективі. Хмельницький Буг для старту запливу був вибраний не випадково. Саме ця ріка має рівнинні пороги, котрі мають подолати ці хлопці. Окрім бажання встановити рекорд, рафтери хочуть таким чином довести – Україна єдина та має надзвичайний туристичний потенціал. Ми на своїх страничках в соціальних сетях будемо вести репортаж, і ми будемо проходити через всі заповідники, через всі замки, живописні каньйони, якісь руїни. Ми будемо все це фотографувати і розказувати об этом, тому що потенціал туристичний України огромний. Задля спільної ідеї хлопці об'єдналися у громадський проект «Повір у мрію». На воді хлопці проведуть більше 40 діб. Для перепочинку та харчування вони робитимуть лише невеликі зупинки на суші, а фіксуватимуть їх рекорд вже в Ізмаїлі. Тетяна Москальчук, Володимир Якимцов, новини телеканал «Ексклюзив».